Неповнолітнього хлопця, якого підозрюють у вбивстві дядька, затримали поліцейські. Він був у державному розшуку близько 2 місяців. Знайшли юнака майже випадково. Патрульний поліцейський впізнав його, коли у свій вихідний перебував у селі Орлівщина Новомосковського району. Я нагадаю, проти ночі 14 липня у Дніпрі сталося вбивство. 28-річного чоловіка зарізали у власному будинку. У скоєнні злочину поліція підозрює його неповнолітнього небіжа. Зараз підозрюваному обрали запобіжний захід, і всі необхідні слідчі дії тривають. 11 вересня в селі Орловщина Новомосковського району працівник патрульної поліції затримав підозрюваного у скоєнні вбивства. Вбивство сталося 14 липня на території індустріального району міста Дніпра. За вчинення злочину був встановлений 17-річний місцевий мешканець, племінник померлого. Наразі його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. За вчинення вбивства хлопцеві загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.